З усіх ліків найкращий відпочинок і стриманість. Це слова американського політика Бенджаміна Франкліна. Зокрема, стриманість має стосуватися і шкідливої їжі. Саме тому наша команда досліджує якість продуктів, товарів та послуг, аби ви отримували лише найкраще. Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ» і ми починаємо! Сьогодні у випуску. Паштет. Який склад та колір має бути у якісного? Кукурудзяні палички – корисні чи шкідливі? Йодована сіль – чому фахівці радять користуватися саме нею? Парфуми – як обрати гарної якості та чи існують підробки не гірші за оригінал? Туалетний папір – чи шкідливо користуватися кольоровим та ароматизованим? «240 років тому у французькому Ельзасі маршал Франції сказав своєму кухару знамениту фразу. Сьогодні я хочу пригостити гостей знаменитою французькою кухнею». І кухар створив нову страву – пате де фуагра. Це був перший паштет, щоправда, з гусячої печінки. Й досі паштети не втрачають свою популярність у всьому світі, тому сьогодні будемо обирати саме його. Наша Діана Лановець розкаже, що має бути у складі якісного продукту, як виробники здешевлюють та фальсифікують паштет, і скільки печінки має бути у складі виробу, виготовленого за державним стандартом. У киянки Євгенії два сини. Хлопці ростуть сповнені енергією та постійно просять матусю поїсти. Улюблений перекус цих бешкетників – бутерброд з печінковим паштетом. Діти не всі люблять печінь, але мої, мабуть, особливі. Ребята, їм подобається, ми їх балуємо іноді. Там на масло можемо ще побалувати зверху паштет. Кушаємо раз в дві тижні, мабуть, пачки дві ми з'їдаємо. З удовольствия на завтрак, школу можна намазати. Як і чимало інших делікатесів, паштет прийшов до нас із Франції, представляв собою частування з гусячої печінки. Тоді, у далекому 18 столітті, кулінари укладали його у коржі з слойки і подавали у вигляді пирога. Сьогодні полиці вітчизняних магазинів заставлені найрізноманітнішими варіантами паштетів. Проте серед них чимало низькоякісних. Тому важливо знати, що може входити до його складу, адже паштет можуть робити з різних субпродуктів, каже дієтолог. Це і серце, і почки, і, може бути, навіть легкі іноді. То ми вже просто дивимося на процентний состав, скільки все-таки самої печені. Щоб здешевити цей продукт, виробники можуть замінювати основну сировину овочами, манкою, борошном, крохмалем, бульйоном та водою. Якщо на маркуванні ви бачите, що прописано паштет печінковий за ДСТУ, але вміст печінки не 55%, а 48%, 30% або менше, це технологічна фальсифікація. Не можна в класичному паштеті замінити печінку крохмалем, борошном вищого гатунку, манною крупою там, чи іншим, покласти туди моркви. Такий виріб має бути під іншою назвою і вироблятися за технічними умовами, а не за державним стандартом. Нашому експерту ми запропонували розглянути 4 зразки паштетів. Першим перевірили паштет печінковий. Тут виробник допустив порушення, адже працюючи за власними технічними умовами, використав назву, написану у державному стандарті. Паштет печінковий. Бачите, під класику і склад печіночки 45%. А в класичному рецепті ми знаємо, що не менше 55%. Далі тут цибулька, жир яловичий, свинячий, в класиці це тільки свинячий, морква, борошно, навіть вода. Можемо сказати, що назва паштет печінковий, на жаль, це не державний стандарт, і виробник дуже дрібненькими буквочками пише, що це технічні умови. У цьому зразку є значна кількість моркви, що й надала помаранчевого відтінку. І печінка взагалі не відчувалася. Другий зразок – паштет з грудинкою у вигляді ковбаски в поліетиленовій упаковці. За словами експерта, якщо такий паштет зроблений із натуральних продуктів, він може зберігатися максимум 10 діб. А якщо більше, має консерванти. Дуже ніжна така консистенція. Для ковбасного виробу це було б така мазуща консистенція. Для паштету вона через чур така рідкувата.
Але так як це паштет з грудинкою, багато там м'ясної сировини, але пам'ятаємо, що там також є різні домішки, які пов'язали воду, які подовжили термін зберігання. І по факту все-таки це варені ковбасні вироби. Третій зразок – паштет з м'яса птиці. Тут виробники навіть не зазначили відсоток печінки у складі. Такий паштет виявився просто тістом. В його складі занадто багато борошна, манки і зовсім мало основної сировини. Дуже багато моркви, відчувається багато вологи в продукті. Дана рецептура містить і манну крупу, і всього 16% м'ясної сировини, м'ясо курки. І виробник каже, що там є трошки печінки, скільки ми не знаємо, але дуже такий вологий фарш. Останнє ми перевірили паштет з печінки індички. Цей продукт майже не відрізнявся від попереднього, адже також у своєму складі мав воду та борошно. Наче усі зразки були виготовлені за технічними умовами різних виробників, і до усіх представлених паштетів фахівця були претензії. За словами експерта, за технічними умовами можна купувати паштети, але слід розуміти, що виробники можуть самі обирати, яким буде їх склад. Краще купувати продукцію, виготовлену за державним стандартом, адже там ясна сировина має складати не менше 55%. Отже, при виборі будь-якого паштету ретельно читайте склад. Бажано, щоб у паштеті не було борошна, манки, води та консервантів. Звертайте увагу на термін придатності та дату виробництва. Більше 2 мільярдів людей у світі страждають від нестачі йоду в раціоні харчування. За даними Всесвітньої організації з охорони здоров'я, третина з них – діти шкільного віку. Також з ризиком йододефіциту у світі щорічно народжується 38 мільйонів дітей. Нестача йоду у раціоні – актуальна проблема майже усіх українців, тому наша Наталя Поробоча розкаже про нескладний вихід із ситуації. Тож, якою має бути добова норма йоду? Як обрати йодовану сіль з потрібним вмістом йоду? Та чи має значення ціна йодованої солі? Далі у сюжеті. Багато страв неможливо уявити без солі, а якщо сіль, то збагачена йодом, вважає Ганна. Я користуюсь йодованою сіллю кожний день замість звичайної, тому що я прочитала в Вікіпедії, що Україна знаходиться у ендемічній зоні за дефіцитом йоду в організмі людей. Я вважаю, що потрібно поповнювати дефіцит. Ганна має рацію, підтверджують лікарі. Нестача йоду у тій чи іншій мірі – проблема 90% українців. Йододефіцит часто непомітний, однак ігнорувати цю проблему фахівці не радять. Через неї порушується утворення гормонів щитоподібної залози. Як наслідок, страждають всі обмінні процеси в організмі. Непрямим чином це впливає і на статеві функції, і на розумові функції людини. Якщо це дитина або підліток, це взагалі небезпечно, бо дитина може бути розумово неповноцінною, взагалі завдяки тільки тому, що в нього в дитини не вистачає цього мікроелементу. Тому Всемирна організація здравоохранения, ЮНІСЕФ, Детський фонд, собственно говоря, начали акцентировать внимание на том, что в странах, где есть проблемы с количеством йода в пище стандартной, обычной, которая ежедневно используется, там применяются дополнительные какие-то шаги. Одним із самих простих шагів являється йодування солі. Але чи можна вирішити проблему нестачі йоду в організмі самою лише йодованою сіллю? Адже добова норма йоду складає 100 мікрограмів для дітей і 200 для дорослих. Фахівці стверджують, лише за умови постійного споживання солі, що містить достатню кількість цього мікроелемента. А це 40 міліграмів на кілограм. В одному грамі солі буде 40 мікрограмів. Якщо людина в середньому має споживати такої солі 5-6 грамів, помножуємо, да, тобто буде добова норма йоду. Терапевтичний ефект 40 – це для України. Така цифра виведена, вона така рекомендується. Однак, виявляється, цієї норми дотримуються не всі виробники. Деякі додають усього лише 15 міліграмів йоду на кілограм солі. Це теж не дуже велика кількість йоду тут в цій солі міститься. Враховуючи той факт, що прозора упаковочка, да, і якась частина випарується, як ми будемо готувати їжу, так само буде дуже мало для нас. Отже, аби йодована сіль справді приносила користь, потрібно правильно її вибирати. Перш за все, дивіться кількість йоду, вказану на упаковці. Друга важлива ознака – термін придатності. Зазвичай йод у солі зберігається впродовж 9-12 місяців. Після закінчення цього періоду отримаєте
звичайно, сіль. Третє, має значення і сама упаковка. Бажано, щоб вона була герметичною і непрозорою. Тоді йодована сіль довше зберігатиме цінні властивості. Нині використовують доволі стійку сполуку йодат калію, але й він може частково руйнуватися під дією світла і температури. Звертайте увагу і на матеріал, з якого виготовлена упаковка. І поліетиленова упаковка може не найкращий варіант, бо йод так само контактує з поліетиленом. Ми бачимо, що вони трошки жовтуватого кольору, тобто якась частина йоду вже зруйнувалася. І вона напівпрозора, якась частина світла все одно проникає. Однак іноді вміст йоду в солі не відповідає написам на упаковці. На жаль, довідатися про це можна лише дослідивши продукт лабораторії. В одному з таких досліджень експерти перевірили йодовану сіль 6 виробників. У 2 зразках виявилося замало йодату калію. У одного була цифра 6. Це взагалі можемо сказати, що толку від цієї солі з точки зору йода не буде зовсім ніякого. І ще одного производителя, приобіщених 40, було 17. Причому дорожча сіль не обов'язково означає, що вона більш якісна. Ціна практично не впливає на кількість йоду. Можна знайти достатньо дешевих виробників солі, да, постачальників солі, які містять дійсно достатню кількість йоду в цій солі. А може бути на порядок вища ціна солі, а йоду може бути менше. Саме дешева соль українського производства була 18 копійок за 100 грам, і вона була одна з найкачественніших, тому що вона одна із 2, які відповідали по кількості йода, відповідно, буде мати терапевтичний ефект, і при цьому вона ще й найдешевша. Тож для того, щоб отримувати із солі більше йоду, варто орієнтуватися на знайомі марки. Брати сіль із вмістом йодату калію 40 мг на кілограм та свіжою датою виробництва. Зберігати краще у темному, обов'язково сухому місці. Щільно закривати упаковку. Готуючи, бажано солити страви наприкінці, аби зберегти якнайбільше цього корисного елементу. Але найкраще – збагачувати раціон продуктами, що містять йод. У кінці 19 століття були придумані кукурудзні палички. І це сталося випадково. 2 брати-кухарі готували кашу з кукурудзяного борошна та, переваривши страву, тісто злиплось у шматки. Тоді винахідливі хлопці обсмажили його на пательні і подали до столу. Нова страва припала усім до душі. У 1895 році підприємець зі Сполучених Штатів Америки отримав патент на технологію. Якщо ж у вашій родині полюбляють кукурудзяні палички, обов'язково дивіться наступний сюжет. Ви дізнаєтесь, чи є у них корисні та шкідливі інгредієнти, а також на що звернути увагу під час вибору. Солодкі палички – хрумкі ласощі родом із дитинства. На цих смаколиках виросло не одне покоління дітей. Рідко який малюк, та й дорослий, на сьогодні відмовиться від цих солодощів. Маріанна та 5-річна Аля не уявляють жодного мультику без цього солодкого продукту. Ми взагалі стараємося дуже часто сладко не їсти, але пару разів в тиждень ми себе дозволяємо якесь лакомство. От палички – одне із них, одне із любимих. Да? Склад кукурудзяних паличок простий. До нього має входити крупа кукурудзяна, пудра цукрова, олія соняшникова рафінована, молоко сухе незбиране, вода питна, сіль кухонна, ванілін. Окрім основних інгредієнтів, до складу можуть входити різні підсилювачі смаку, ароматизатори та харчові добавки, що передбачені як ДСТУ, так і ТУ. А от виготовляють ці солодощі за методом екструзії, при якому тістоподібна маса з кукурудзяного борошна під високим тиском і при високій температурі потрапляє у матриці апарату екструдера. Далі ці палички або посипають цукровою пудрою, або надають якогось іншого смаку. Кукурудзяні палички існують 2 видів – глазуровані та неглазуровані. Кожен з них відрізняється своїм технологічним процесом. Неглазуровані – це ті, до яких додається в сухому вигляді цукрова пудра або інша харчова добавка. А глазуровані – це такі кукурудзяні палички, які оприскуються, наприклад, цукровим сиропом. Ми ж придбали зразки кукурудзяних неглазурованих паличок, аби дізнатися, чи відповідають вони всім нормам та показникам. Перший зразок виготовлений за ДСТУ. Всі складники нормовані даним стандартом. Мають таку повітряну структуру, там вони ось хрусткі, не злипаються, всі однакової форми, так? Не мають ніяких сторонніх включень, запах приємний, притаманний даному виду продукту.
Наступний зразок також виготовлений за держстандартом, хоча має одну відмінність. У складі відсутнє сухе молоко. Зовнішній вигляд відповідає даному стандарту. Так, він також хрусткий, такі легкі, повітряні. А от на запах цей зразок не склав іспит. Запах трішки нібито прогірклої соняшникової олії. Можливо, в приміщенні було дуже жарко. Третій зразок теж не глазурований, проте виготовлений за технічними умовами та має ароматизатор пряжене молоко. То вони всі однакової форми, цілісні, безсторонні включення. Єдине, що ми можемо зовні бачити білий наліт, це сухе молоко і цукрова пудра, які зазначені в складі. Запах насичений, має виражений аромат пряженого молока, тобто відчувається застосування ароматизатору. Окрім солодких, неглазурованих паличок, ми прихопили ще й солоні з ароматизатором, аби порівняти їх з попередніми зразками, адже виготовляються вони за однакових умов. Крупа кукурудзяна, олія соняшникова рафінована, ароматизатор сир. Колір не притаманний даному виду продукту. Якщо взяти попередній зразочок для порівняння, бачите, ця паличка вироблена з кукурудзяного борошна без барвників, без ароматизаторів. Так. Якщо ми їх порівняємо, то бачимо таку велику досить різницю. І на упаковці виробник не зазначив, що саме за ароматизатор. А от користь таких паличок викликає безліч запитань. В цих паличках взагалі користі нуль, окрім пустих калорій. Немає мікроелементів, немає вітамінів, які ми маємо споживати. А наша їжа насправді повинна бути максимально цінною. Усі наші зразки не мали особливих нарікань від технолога. Але не дивлячись на низьку ціну, а це приблизно 10 гривень за упаковку, зловживати таким продуктом не потрібно. Адже цінності нашому організму він не несе. Мільйонів доларів США у рік. Такий об'єм продажів легендарних парфумів Chanel No. 5, створених у 1921 році Ернестом Бо для кутюр'є Коко Шанель. Кожні 30 секунд десь у світі купують один флакон цих парфумів. Таку статистику озвучує компанія Parfums Chanel. Звичайно, на кожен популярний аромат виготовляють у рази дешевшу підробку. Тож наша Наталя Поробоча розкаже, як обрати парфум гарної якості і чи існують підробки, які не гірші за оригінал. Аромат – невидиме ошатне вбрання, витончена зброя, що непомітно впливає на оточуючих, загадкові нотки, які підкреслюють настрій та додають вашому образові неповторного звучання. Застосовує магію ароматів і Світлана. Рідко виходить з дому, не скориставшись парфумом. Кілька років поспіль подруга дарувала їй улюблений аромат, та одного разу дівчині довелося шукати його самостійно. Знайшла, але не там і не за тією ціною. Усього за 150 гривень. Сама я не могла виділити, наприклад, 3 тисячі на парфум, тому довелося купувати в переході. Купила в переході підробку цього ж запаху, і після того, як я ним кожного ранку душилась, мені ставало зле. Ну, тобто допомагало тільки охолодження рук, обличчя. Парфуми можуть викликати нежить, можуть викликати кон'юнктивіти, можуть викликати шкірні захворювання, шкірні проблеми алергічного характеру при потраплянні на шкіру. Інша прикрість підробки за 150 гривень – нестійкий запах. Експерти кажуть, що вартість гідного парфуму може сягати 5 і більше тисяч гривень. Утім, виробники елітних ароматів нерідко створюють аналоги розкручених брендів і продають за більш доступною ціною – від 300 гривень. Зараз вже навчились так робити, особливо серед стран Востока, Турція, Емірати, Індія теж іноді попадається. Дуже такі доволі високого рівня копії. Тож, аби не помилитися, вибирайте парфуми продумано. Перш за все, потрібно знати, де шукати, особливо елітні. Піти місце з репутацією до надійного дистриб'ютора в гарну обстановку, де ви будете впевнені в тому, що з вами працює посередник або ексклюзивний представник. Любим людям не бояться заходити в магазини з дорогими цінниками. Просто навіть для того, щоб зрозуміти, що таке якісна парфумерія. Щоб нос їх імав цей опит. Вирушаючи за новим парфумом, краще не користуватися вдома своїм, вже знайомим ароматом, аби не перевантажувати рецептори. Ми приходимо, попробували три запахи.
те, которые вам понравились, оставили блоттеры у себя. И не спешите нюхать кофе и бежать за следующими 10 запахами. Пойдите погуляйте немножко, отдохните. Носик отдохнет, придите еще раз через перерыв. Если вы еще не слухали цей аромат до цього, тоді не варто одразу наносити його на шкіру. Варто спробувати його на текстилі чи папері. Не відчуваєте на собі запаху? Це добре. Він вас щонайменше не дратує. Якщо одразу є щось неприємне, якщо ярко, яскраво виражений спирт, то дайте трошки більше часу цьому аромату і не поспішайте його придбати. Потрібно пробувати наносити продукт в невеликій кількості на складку шкіри в одному місці і слідкувати за своєю реакцією на цей конкретний продукт протягом перших там 30 хвилин і першої доби. Розпилюючи парфум, експерти радять підносити флакон не ближче, ніж на 15 сантиметрів. Краще увійти у хмарку аромату, що розподілиться рівномірно. Не варто втирати рідину шкіру, аби не пошкодити ефірні олії. У день краще наносити на волосся, одяг та руки. Увечері, збираючись на побачення, на шкіру, на шию та за вухами. Як довго триматиметься аромат, залежить від його типу. До 3% концентрація душистих веществ – туалетна водичка. До 14 парфюмированная водичка, все, что выше, уже могут разные люди и производители называть духами, парфум, парфюмом, экстрактом. Однак якісна туалетна вода може виявитися стійкішою за неякісно парфумовану. Аби не придбати підробку, передусім дивіться на упаковку. Целофан має бути щільно запаяний спеціальним автоматом на заводі, а не склеєний вручну. Не може бути відклеєної сльоди, не може бути пом'ятого картону, тому що вибирається картон найвищої якості, такий, який не мнеться. Колір картону всередині коробки від справжніх парфумів має бути лише білим. Потрусіть легенько коробку. Якщо вона гримить, на дні немає амортизаційної картонової прокладки. А це ознака підробки. Скло флакона має бути товстим, аби зберегти натуральні компоненти аромату. Найменші деталі – брендовані. Серійний номер на дні пляшечки повинен співпадати із вказаним на коробці. Перші цифри штрих-коду – відповідати номеру країни виробництва. Якщо вибиратимете парфум серйозно, ефект, який ви справите на оточуючих, цілком може перевершити ваші очікування. Тисяч тонн туалетного паперу щороку використовують у Нідерландах. І дві місцеві компанії розробили технологію його переробки у дорожньо-будівельний матеріал. І вже проклали першу велодоріжку з використаного туалетного паперу протяжністю 1 кілометр від містечка Стінс у провінцію. Місцеві задоволені, відчуття немов йдеш звичайним асфальтом. В Україні ж поки туалетний папір використовують лише за призначенням, тож сьогодні будемо досліджувати його якість. Чи варто переплачувати за більш дорогий папір? Чи не шкідливо користуватися кольоровим та ароматизованим, та який папір може викликати алергію? Ми зазвичай недовго думаємо при виборі туалетного паперу, адже це настільки буденна річ, що навіть смішно говорити про неї. З іншого боку, це предмет щоденного користування. З'ясуємо, як кияни обирають такий товар. Яка цікава тема. Хороша тема. Ну, мабуть, в наше час по ціні. Щоб який був. На дотик приємне. Я обираю, щоб рулон був збитий добре. Ну, і взагалі по м'якості паперу. Ну, як вибираю, заходжу і купую. Крепкенький. Який м'якший? Добре. Біленький або кольоровий. О, там є що з слоніком, то самий перфект. Вибрати туалетний папір подешевше. А для чого великі гроші платити за те, що воно непонятно, що зроблено і для чогось? По м'якості, ну, от, щоб вона приємна була і пахла хорошо. Будь-який. Висновок. Більшість опитаних байдуже ставляться до вибору туалетного паперу, а для декого – важливі зовнішні ознаки. Та перше, чим необхідно керуватися при покупці, як і будь-якого товару – це безпечність. Перш за все, слід звернути увагу на сировину, з якої виготовлено туалетний папір. Для виробництва туалетного паперу дозволяється використовувати два види сировини. Це чисту целюлозу, хвойних та листяних порід, або ж макулатуру.
Папір з целюлози значно дорожчий – від 25 гривень за 4 рулони. Він помітно м'якший на дотик, легко відкривається, має підвищену поглинаючу здатність за допомогою декількох шарів, які бувають від 2 до 4 слоїв. З макулатури папір досить дешевий – від 3 гривень та має свої недоліки – це шорсткість і відсутність чистого кольору. Якщо ви бачите, що він пофарбований вже в якийсь колір, то краще такий папір не купувати, тому що якщо макулатурний папір забарвлюється в якийсь колір, значить виробник хоче приховати його натуральний колір. І це свідчить про те, що дана макулатурна маса пройшла недостатній ступінь обробки, ступінь очищення. Вторинна бумага, вона може бути вторинна, вона часто окрашена для того, щоб скрити вот этот вот серий цвет. І якого качества краска, неізвісно. Як і будь-який краситель, це може також викликати реакції кожної. Відмовтеся від паперу яскравих кольорів. Краще взяти той, що не пофарбований, бо навіть білий колір з чистої целюлози може оброблятися хлором. А от папір з макулатури може містити залишки друкарської фарби, яка містить шкідливі речовини, серед них і важкі метали. Макулатура – це та сировина, яку збирають, вона десь там зберігається на переробних комбінатах і відбувається зараження певними мікроорганізмами, бактеріями, грибами. Тому в процесі виробництва виробники вводять спеціальні добавки, які можуть знищувати патогенну мікрофлору. Та експерти зазначають, що папір може вбирати в себе бактерії вже на полицях магазинів, особливо у місцях на відкритому повітрі. Стоїть вибирати бумагу, яка упакована в поліетиленову пленку, яка захищена і яка невозможна прикоснутися руками фізично. Скільки людей трогало рулон бумаги до того, як ви прийшли за ним в магазин, неізвісно. Ароматизований папір експерти також не радять купувати. Як і барвники, така додаткова властивість може викликати запалення на шкірі. Якщо у чоловіка є якісь проблеми, вже роздраження, воспалення і так далі, то влажна туалетна бумага, вона значительно м'якша, вона часто содержить алантаїн, а може навіть содержати отвари кори дуба, полезні, тобто те, що знімає воспалення. Нашому експерту ми представили 4 зразки туалетного паперу. Всі вона уважно дослідила і готова зробити висновок. Ну, перш за все, у нього міцність буде вища, вже навіть це візуально видно, порівняно ось з цим зразком, який є дуже тонким і йому, до речі, надано вищого ступеню крепування для того, щоб підвищити його м'якість. Хоча з технологічної точки зору це не є вірним рішенням. Також, якщо порівняти кольори, то світлішим буде ось даний зразочок. Більш такі темні кольори має зразок поряд з ним. І при цьому виробник надав такого забарвлення для того, щоб саме усунути ось ці небажані відтінки, які не вдалося позбутися в процесі виробництва. До зразків, виготовлених з целюлози, експерт претензій не мала, лише трохи здивувалася, коли прочитала маркування одного із зразку. І що стало несподіванкою, вказано склад, що це вторинне волокно. Вторинне волокно – це у нас макулатурна маса. Але за зовнішнім виглядом дуже схожий даний зразочок на целюлозний папір. Отже, якщо ви стоїте перед вибором, який туалетний папір вам купувати, експерт радить надавати перевагу паперу з целюлози. Такий папір не містить домішок важких металів і має вищу ступінь чистоти, але обирайте білого кольору та не ароматизований. Зрештою, папір із макулатури теж може бути якісним. Щоправда, якщо він виготовлений за держстандартом, зберігається у відповідних умовах, не пошкоджений та не містить сторонніх різнокольорових включень. Ваш затишок і здоров'я у ваших руках. Ми вболіваємо, аби наші глядачі отримували лише найкраще. Ви дивились «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Побачимось за тиждень!